З милим раї в трьох стінах у Дніпрі небайдужі мешканці та соцслужби намагаються покращити життя двом безхатченкам по вулиці Мінусинській. Сімейна пара вже 7 років мешкає в покинутій будівлі. Сусідам не дошкуляли, але виявилося, жінка на 7-му місяці вагітності. Проте змінювати своє життя закохані відмовляються. Кажуть, такі умови їх цілком влаштовують. Чому? З'ясувати у пари намагалися наші журналісти. На вулиці їх прозвали родиною Робінзонів. Покинута будівля у 3,5 стіни. Так Людмила Курбатова з чоловіком живе тут вже 7 років. Тут в мене кухня, як так плита, там ми кушаємо. Тут, як щепає, як спальня. Як справжня господиня, тут вона і сімейне вогнище береже, підкидає дрів, і лад на своїх квадратних метрах наводить. Будівля колишнього складу по вулиці Мінусинській стала їх прихистком, відколи Людмила та Володимир зрозуміли – один без одного не можуть. Ось тільки жити разом не було де. Чоловік посварився з дітьми та пішов з дому, а жінка приїхала до Дніпра на заробітки, але залишилася без документів. Вийшлося, попала до циганів, забрали документи. А так я на Житомирській корову доїла. Він зараз інвалід другої групи. Неробочий, на машинах, він сам моторист. І все б нічого, та нині перед цю ситуацію додає те, що жінка вже на 7-му місяці вагітності. Але допомоги в соціальних служб пара і не намагалася шукати. Не обращалася. Ви не вірите в те, що вони можуть допомогти, чи просто вас влаштовують? Я не вірю, що вони можуть допомогти. Прийти їм на поміч вирішили небайдужі мешканці сусідньої вулиці. Щоб хоч якось покращити побут пари, в якої ось-ось має з'явитися дитина, встановили піч. Привезли будматеріали та старі вікна. З них зроблять перестінок. Допомогу, каже волонтерка Віра, люди прийняли. І це головне. От сьогодні отець Максим з церкви, він дав буржуйку з церкви, дав дров, ми пішли понабирали, от встановили. Зараз хлопці хочуть зробити перестінок, щоб там хоч якось зберігалося тепло, тому що знову будуть морози. Віктор, який допомагає, теж привозив продукти, допомагає окнами, допомог. Тобто всі так з міру по нитці, хто має бажання. У міському центрі соціальної допомоги фахівці, якої теж приїздили до Людмили та Володимира, пояснюють, запропонували свої послуги та притулок, а вагітній жінці стати на обліку лікаря. Проте змусити людей змінити спосіб життя вони не можуть, каже Максим Єрьоменко. Категорично відмовились від отримання соціальних послуг, від отримання будь-якої допомоги, від всіх спеціалістів, які були на виїзді, мотивуючи тим, що через тиждень вони мають змогу поїхати до свого знайомого, який надасть їм житло, який надасть їм тимчасову роботу. Тобто у них все гаразд. З їх слів у них все гаразд. Те ж саме кажуть і правоохоронці. Мовляв, якщо пара не порушує громадський порядок та не становить загрози для оточуючих, примусити їх змінити своє життя поліція теж не може. Точніше, не має права. Але якщо жінка народи дитину в таких умовах, і вона буде перебувати з немовлям в таких несприятливих для його життя і здоров'я умовах, то, звичайно, поліція змушена буде відреагувати. На місце буде викликана ювенальна превенція і соцслужби. Майбутня ж мама має свої плани життя. Каже, колишній роботодавець пообіцяв допомогти їм з чоловіком. Як не вийде, поки побуде вдома Людки. А потім я як встроюся, як допоможуть мені люди, я потім дитину заберу. Наскільки подружжя виконає свою обіцянку, соцслужби обіцяли перевірити вже наступного тижня. Збираються навідатися до сімейства знов. А поки закохані грітимуться в морози теплом власного кохання та печі, подарованої волонтерами. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров та Євген Коденцов. Опен'юз, телеканал «Відкритий».